І далі у випуску. Теракт на північному заході Китаю забрав більше 30 життів. Брати Царнаєви не самі виготовили свої бомби, а Мадриду перше за багато років заборонив кориду. Що ще нового в світі, на цю годину дивіться в нашому огляді. 31 загиблий і майже 100 поранених у результаті вибуху на північному заході Китаю у місті Урумчі. За повідомленням місцевих ЗМІ, два автомобілі врізалися у натовп людей на місцевому ринку. Вибухові пристрої викидали просто з машин, потім один автомобіль здетонував. У Міністерстві громадської безпеки КНР назвали подію терактом, організатори невідомі. Бомби, які видихнули під час бостонського марафону рік тому, виготовляли із ялинкових прикрас і дитячих іграшок. Саморобна вибухівка відрізнялася особливою технічною складністю. Зібрати пристрої можна було лише зі сторонньою допомогою або після тривалої підготовки. Торік, 15 квітня, у центрі Бостона, неподалік від фінішу традиційного марафону, прогриміли два вибухи. Загинули три людини, понад 260 отримали поранення. Організаторами теракту вважають братів Царнаєвих. Старшого Тамерлана застрелили під час затримання. Джохара заарештували, але своєї вини він не визнав. Триває судовий розгляд. Стартували вибори у Європарламент. Дільниці відкрилися у Великій Британії та Нідерландах. Завершиться голосування в неділю 25 травня, коли всі 28 країн визначаться із новим складом Європейського парламенту. Прогнози обіцяють значний крен вправо. За даними передвиборних опитувань, у потенційні лідери вперше вийшли євроскептики. У Мадриді скасували кориду. Бій биків в столиці Іспанії не відбувся вперше за останні 35 років. Таке рішення пояснюють перебігом попередніх змагань. Тоді відразу три матадори отримали серйозні травми. Одному з них бик проткнув рогом ногу. Незважаючи на те, що противники кориди називають її варварським видом спорту, щорічно в Іспанії проходить близько 2000 поєдинків. Мінськ всерйоз взявся за подолання демографічної кризи. Для цього білоруська влада вирішила законодавчо обмежити чоловічу стерилізацію. Парламент країни розглядає поправки до закону про охорону здоров'я. Відповідно до них цю процедуру дозволять лише після 35 років і за наявності двох або більше дітей. Останні кілька років у Білорусі смертність постійно перевищує народжуваність. За перший квартал поточного року населення країни скоротилося на 1500 громадян.